Це ідея появилася. Якщо вони готові, якщо була інформація про те, що ці кошти йдуть на КП, що їм готово? Інформація появилась 2 тижні тому, а кошти виділи декілька місяців назад. Інформація про КП з'явилася 2 тижні тому, а інформація, що буде через УКС, з'явилася ще місяць назад. 3 травня я вже мав інформацію, що кошти не будуть йти в УКС. Пане Петрович, депутати самі. Ваті частково, що завели ситуацію в обласній бюджеті. Правильно, ми самі голосували. То КП, то обласний бюджет. Послухайте, ви нічого не задержали, тому що служба була не готова, ці кошти розсувають. Покажіть мені тендера, що ви провели по дочіковому суму і сказали, дивіться, на тендера, а ви гроші забираєте. 7 мільйонів, я кажу, не розходиться. Чому це був не перший на 17650? Він же проводиться. У мене запитання про голови. Готується вже документація, буквально вже по Т-15-04, по Т-15-10, по Арбузинському району вже будуть, от, буквально на цю неділю вже будуть виложені.